Україна готується змінити свій адміністративно-територіальний устрій. Разом із новими повноваженнями у рамках децентралізації влади на місцеву владу чекає грандіозне об'єднання громад. За законом, об'єднуватися мають добровільно, але на місцях нарікають на тиск згори. Скаржитися на це сьогодні зібрались жителі Київщини. Децентралізація по-київськи спричинила запеклу суперечку. Під стінами адміністрації столичного регіону кількасот жителів навколишніх сіл обурюються планами чиновників об'єднати їхні населені пункти із сусідніми містами і створити одну велику громаду. Деяким така ідея до вподоби, але їхніх противників більше. Зрештою, дискусія переростає у штовханину зі стосунами. Тобто це об'єднання, воно абсолютно не в інтересах громад. Особливо тих, яких приєднують. Начебто відбувається за законом про добровільне об'єднання територіальних громад, але по факту воно примусове. Ми кажемо, ми добровільно, не хочемо ні з ким об'єднуватися. Замість 25 районів із понад 1000 сільрад на Київщині влада пропонує створити 44 об'єднані громади. У селах новацію не надто розуміють, але сподіваються, що розрекламована децентралізація принесе людям більше повноважень, а отже і фінансових можливостей. А поки бідкаються, чому замість обіцяного добровільного підходу знову роздають команди зверху. В результаті самодостатні села, як, наприклад, Бобрисю неподалік Києва, пропонують приєднати до дотаційної боярки. Однак у сільрадах ділитися бюджетом із далекими і чужими для них містами не хочуть. Я заперечую те, що потрібно об'єднати з містами, тому що міська громада і сільська – це дуже різні дві речі. І ми втратимо тоді село, особливо такі маленькі, як наше. Нам доцільно було б об'єднуватися із селами рівноправними. Складається таке враження, що там в кабінетах взяли циркуль, намалювали так, як для галочки об'єднання, і намагаються зараз це все діло проштовхнути. На місцях люди невдоволені, люди хочуть, щоб враховувалась їхня думка. У результаті голосування за перспективний план реформування територіальних громад у облраді переносять. Її голова Микола Бабенко наголошує, реформу варто вдосконалити та погодити з громадськістю. Дивимось, по яким районам немає проблем, по яким проблеми є. Беремо депутатів-мажоритарників, місцевих представників, дивимося, по яким районам вже розпочалися процеси добровільного об'єднання громад. І просимо, щоб обласна державна адміністрація зробила відповідне коригування і внесла відповідне подання знову нам на сесію. Як обіцяє Микола Бабенко, економічні і історичні інтереси самодостатніх сіл і селищ максимально врахують. Тобто не приєднуватимуть до дотаційних міст, а дадуть змогу керувати своєю громадою самостійно. Олексій Савіцький та Юрій Іщенко. Факти. ICTV.